Вітаю! З вами моя Черкащина. Програма про подорожі, краєзнавчі розповіді, про пам'ятки історії і культури України і Черкаської області. Співають солов'ї в зеленім гаю, старий Дніпро між берегами в'ється. Малішої землі, повір, немає. Мій рідний дім Черкащиною зветься. Черкаська земля стала колискою творчості видатних українців – письменників Михайла Старицького, Івана Нечуя Левицького, співака і композитора Семена Гулака Артемовського, вченого енциклопедиста Михайла Максимовича, філософа Памфила Юркевича, богатиря Івана Піддубного та багатьох інших славних синів і дочок України. Яскравою зіркою на духовному небосхилі краю і усієї України засяяло ім'я духовного пророка і генія українського народу Тараса Шевченка. Це мирний хліборобний край, де ми народились і виросли, де живуть працьовиті і талановиті люди. І сьогодні ми познайомимось із жителями Смілянщини і дізнаємось про видатних людей цього краю. Тож не перемикайте, далі лише найцікавіше. І нині пишається наша Черкащина своїми талановитими людьми – інженерами, академіками, письменниками і вчителями. Мабуть, немає жодного жителя нашої області, хто б в свій час не зачитувався книгами Докії Гуминої або ж поезією Валерії Гуртовенко. Серед таких відомих і талановитих – вчитель від Бога Казимир Аполлонович Заремба. 14 грудня 2017 року виповнюється сота річниця з народження Казимира Аполлоновича Заремби, визначної людини. Все своє життя він присвятив освіті. Як казав випускник нашої школи та лауреат Шевченківської премії Микола Апанасович Воробйов, він жив в школі, день і ніч був в школі і жив школою. Він народився в сім'ї залізничників. З 1925 року по 1935 рік він навчався в Смілянській загальноосвітній школі номер 65. Потім він вступає до Черкаського пединституту та закінчує його в 1935 році. Потім він проходить свою першу педагогічну практику у Плесівській школі. Перший урок я хотів би сказати, що я надзвичайно вдячний головному управлінню освіти та науки, кому профспілки працівників освіти та науки, за те, що вони абсолютно вірно визначили свої пріоритети і шанують світлу пам'ять Казимира Аполлоновича Заремби як великого вчителя, як великого організатора педагогічної праці. І вам за те, що ви так щиро і сердечно пам'ятаєте, вам, Віктор Степанович, що ви прибули із далекого Санкт-Петербургу, щоб вшанувати пам'ять вам, Григорію Володимировичу, за те, що ви знайшли можливість і написали так талановито оці спомени про Казимира Аполлоновича. Урок другий. Яким повинен бути організатор освітньої галузі на обласному рівні, на районному? Відповідь дає саме життя Казимира Аполлоновича. Саме він створив унікальну школу черкаської освіти. Мені довелося в своєму житті бути знайомим із декількома обласними, так скажімо, підходами до освіти, чи не найбільше з Кіровоградської. І сусіди наші, скажімо, досягли досить значних успіхів у цьому напрямку. Знаєте, досить суттєвий досвід там, який був у Кіровоградській області. Але те, що зроблено в Черкасі, це на голову вище. Я не хочу образити наших сусідів, але це величезний рівень отої поваги до учительської професії, це чуйність, це освіченість. Але водночас це була і глибока принциповість. Мабуть, згода. І оце ні, вже все. Якщо він не давав згоду, ми вже нічого не могли зробити далі. І це розумно, і це правильно. І саме іще до таких якостей Казимира Аполлоновича він ніколи не плазував перед керівництвом. Я відверто вам скажу, його і, ну, не то, що побоювався, я можу це слово сказати, але глибоко шанував Іван Кондратович, а ви знаєте його характер і особливості Івана Кондратовича. Він величезний, він Казимира Аполлоновича не міг, так, скажімо, запросто, і це треба віддати належне.
За плечима такої скромної людини багаторічна творча праця на ниві народної освіти. Свій початок вона бере з того серпневого дня 1939 року, коли після закінчення Черкаського педагогічного інституту Казимир Аполонович прибув до Плисецької середньої школи Київської області на посаду вчителя математики. З перших же уроків молодий педагог назавжди усвідомив велику життєву істину – вчити інших можна лише тоді, коли будеш постійно і наполегливо вчитися сам. Такої внутрішньої вимоги талановитий вчитель дотримувався на всіх освітянських посадах – завідуючого навчальною частиною залізничної школи у місті Смілі, директора Смілянської школи-інтернату, завідуючого обласним відділом освіти. Перед окупацією він працює в 6-й будівельній бригаді Уральської залізниці. Потім повертається і з 1944 року він працює заучем в 65-й школі. Смілянський, в місті Сміла. Потім він стає директором нашої школи до 1961 року. Зараз ми знаходимося на території загальноосвітньої Смілянської школи-інтернат, будівництвом якої керував сам Казимир Аполонович. Згодом він став першим директором школи. Це була одна із найкращих шкіл-інтернат. Там діти були такі з багатодітних сімей, мало було покинутих. Зараз, звісно, контингент школи змінився. І Казимир Аполонович за школу-інтернат, за роботу в школі-інтернаті отримав нагороду Орден Леніна. Це одна із таких почесних нагород. Пізніше він отримав Орден Трудового Червоного Прапору. Ось тут у нас на столі є копії всіх нагород, які отримав Казимир Аполонович. Сьогодні, згадуючи першого керівника Смілянської загальноосвітньої школи-інтернату Зарембу Казимира Аполоновича, приходять думки тільки як про великого педагога, організатора освіти. Людини, яка все своє життя присвятила вихованню підростаючого покоління, встановленню освіти у нас в Черкаській області. За своє життя мені кілька разів приходилося зустрічатися з Казимиром Аполоновичем. Це перше таке побачення було, коли мене призначали на посаду директора школи-інтернату, але було це короткочасне таке, короткочасна така зустріч в зв'язку з тим, що як у керівника обласного відділу освіти в його час був обмежений, і тому нам вдалося поспілкуватися дуже мало. Але він під час зустрічі, під час призначення дав корисні поради як молодому керівнику починаючому щодо початку роботи, організації діяльності трудового колективу, педагогічного колективу, що мною було і використано в своїй трудовій діяльності. Це був далекий 1988 рік. З того часу мені довелося зустрітися ще з Казимиром Аполоновичем під час його викладацької діяльності, як викладача Черкаського інституту післядипломної освіти педагогічних працівників. А також він був у нас на святкуванні 40-річчя закладу. Як з того часу змінилася школа-інтернат? Школа-інтернат з того часу набрала більш сучасного вигляду. В 2001 році школу було передано із комунальної власності міста Сміли до комунальної власності Черкаської обласної ради. Змінилося фінансування закладу. Протягом цього часу нам вдалося провести капітальні ремонти, їдальні,
харчоблоку, їдальні, медичної частини, побудувати або реконструювати, вірніше сказати, котельню школи-інтернату, так як опалювалася школа від централізованої системи міста. А це дало можливість покращити тепловий режим закладу, створити більш сприятливі умови для навчання і проживання вихованців. А в плані навчання? В плані навчання школа продовжила традиції трудового виховання дітей, які навчаються в школі-інтернаті. До речі, контингент школи-інтернату – це майже третина області Черкаської. От, три міста і 8 районів. На сьогоднішній день із цих місць навчаються учні. З арсеналом багаторічного і різнобічного педагогічного досвіду заслуженого вчителя України з особливою значимістю виділяється його глибока повага і щиросердечна увага до тих, хто присвятив себе роботі в школі. Він ніколи не давав ні інспектору, ні перевіряючому гнобити вчителя. Після цього він зустрічався тет на тет і пояснював, в чому вчитель не прав. Він ніколи не дозволив батькам, як зараз, паскудити вчителів. А зараз батьки у нас часто бувають неправі, і ми, вчителі, нічого не можемо йому доказати. Іменно я із свого особистого досвіду. Я маю 5 випусків і бачу, що з кожним роком вчителю працювати стає важче. Це причина суспільства, ставлення суспільства до школи, ставлення батьків до школи. І батьки всі себе вважають педагогічно грамотні, але багато роблять помилки. І ось ми так стараємося, от як проводила я батьківські збори, то я ніколи негативу на назагалу не говорила. Коли зустрічаємося один на один, ми з батьками говорили. І так, як говорив Казимир Аполлонович, що я випущу, а всі проблеми будуть в тебе, тобто в батька. Як вчитель математики, ви знаєте, ми до 9 класу, ми так розуміли його. Він дуже просто нам пояснював. От я пам'ятаю, коли почали вивчати дроби, він послав в шкільну їдальню купити хлібини. І каже, не забудь взяти ножа. Порізав хлібину. Одна, друга. Зрозуміло. Що більше, одиниця чи одна, друга? І так він розділив. Класи у нас тоді були великі, десь 40 учнів. Кожну отримав одну сорокову від загальної. Оцей приклад, ви знаєте, я добре пам'ятаю. Він добре пам'ятав своїх учнів. І ось коли часто на курсах удосконалення ми в Черкасах бували, то він завжди питав про школу, як там йдуть справи. Ну, це його, як говориться, була дитина нашої школи. Казимир Аполлонович – людина з широким колом інтересів, мисляча і творча. Він дійсно знавець своєї справи, який зумів поєднати власне шанобливе ставлення до вчителя із витримкою, принциповістю і з врахуванням особливостей характеру кожної людини. Він із готовністю приходить на допомогу як порадник, колега і об'єктивний суддя. Якщо говорити про Казимира Аполлоновича Зарембу, коротко, я б сказав би так. Людина, педагог, професіонал, інтелігент, причому всі ці слова треба писати з великої букви. Познайомився я з Казимиром Аполлоновичем 23 лютого, уже тепер далекого, 1983 року. Саме в цей день Казимир Аполлонович вручав мені наказ про призначення мене директором школи номер 16 міста Сміли. Під час розмови Казимир Аполлонович задав мені таке запитання. Скажіть, будь ласка, Микола Іванович, яке запитання ви завтра поставите завучу школи, коли прийдете на роботу? Дивлячись у вічі Казимира Аполлоновича, я побачив, що це така людина, якій не можна говорити неправду. Через те я сказав від щирого серця. Я не знаю, Казимир Аполлонович. Після цих слів Казимир Аполлонович побажав мені успіху, і ми з ним розпрощалися.
Як людина, Казимир Аполлонович був дуже скромним. От тільки один приклад. У 2007 році школа відзначала 90-річчя. Поїхали ми запрошувати Казиміра Аполлоновича на це свято. Ну, так як у нас українців не прийнято з пустими руками туди їхати, ми взяли, не хотіли ми йому щось купити. Я сказав, ні, Казимир Аполлонович цього не прийме. І ми тоді взяли просто домашні речі, картоплі, банку огірків і банку помідорів консервованих. Коли ми зайшли у квартиру до Казимира Аполлоновича, коли ми йому сказали, ось це вам, він сказав так, або я вам заплачу, або забираєте все назад. Великої праці нам коштувало умовити його, що ми його не купували, що це все приготовлене вдома, що це все вирощене на домашньому огороді. Ну, тільки тоді він погодився. Казимир Аполлонович був досить скромною людиною. Буваючи на нарадах, які проводив Казимир Аполлонович, я ніколи не чув, щоб він підвищував голос. Я ніколи не бачив і не чув, щоб він грюкав кулаком по столі. Я ніколи не чув, щоб він кричав на людей. І ще про одну рису, рису педагога, як педагога Казимира Аполлоновича. Він завжди захищав учнів, він завжди захищав вчителів, він завжди захищав освіту. Ось такий приклад. Рік 1986, 3 травня. Обласна нарада директорів шкіл після Чорнобильської катастрофи. Казимир Аполлонович виступає і говорить. Ось тут говорять, що зараз у нас хворе суспільство, хвора школа. Він сказав, і суспільство у нас хворе, і школа, і суспільство у нас здорове, і школа у нас здорова. Ось такі якості були притаманні Казимиру Аполлоновичу, великому педагогу, великому професіоналу, великій людині і великому інтелігенту. І ще одна риса. Казимир Аполлонович, скільки я його разів бачив, і вже коли він і не працював завідуючим обласним відділом освіти, він був завжди бездоганно одягнутий. Після його смерті друзі, колеги та учні видали книгу «Як пам'ять про прекрасного вчителя». Справа Казимира Аполлоновича Зарембою продовжується і нині. Тисячі молодих спеціалістів вливаються в учительські ряди, щоб сіяти добре, вічне і розумне. Смілянська середня освітня загальна школа, перший-третій ступень, номер 10. Це школа, якій Зарембо Казимир Аполлонович віддав велику частину своєї педагогічної праці. Про нього багато є спогадів, спогади зібрані в цій книжці. Це спогади працівників школи і наших випускників. До 90-річчя була видана ця книга, і ми до 90-х почали створювати музей. Музей ми створювали в тих кімнатах, в яких жив Казимир Аполлонович. До 60-го року він жив при школі. Це була одна кімната, ще друга, і там, де з'єднане нове крило, була його кухня. Я як учениця пам'ятаю його з першого класу. Цікавий факт той, що він знав всіх дітей. А дітей було дуже в той час багато. У нас було по 3-4 класи. І коли він йшов по коридору, ми, як ті машенята, старалися привітатись, і він був дуже добрий. Він ніколи не підвищував голос на учня. Ніколи. Був один випадок, я тоді була десь в класі в п'ятому, коли була шкільна лінійка, і наші спортсмени, які їздили в Одесу, бо школа у нас була залізнична, 22-га, випив бокал пива. Казимир Аполлонович зібрав всю лінійку, він був в 10 класі, такий високий, спортсмен, і він майже плакав. І це був такий негативний приклад для всіх дітей. Він дуже боровся з курцями. Він виходив за школу, де вони там, і разом з ними проводив виховну роботу. Як він проводив, я не знаю, але один із спогадів є, як він виховував наших шкільних курців.
В школі він у нас почав працювати зразу після війни, 45-го року. Школу разом з батьками він відбудував. Школа була повністю спалена. Німці на першому поверсі тут була конюшня, а на другому поверсі проживали офіцери. Коли німці відступали, вони школу повністю спалили. І ось батьки і учні цю школу відбудували. Коли я закінчила в 66-му році школу, то вже було добудовано нове приміщення. А так до 9-го класу ми навчались дві зміни. Не раз ми їздили на змагання в основному в Одесу, оскільки ця школа була одеська, і займали місця призові. В музеї історії школи є наші грамоти, які привезли наші учні з виставки народного господарства в Москві. Ми готуємося в травні 17-го року, у школі нашій буде 110 років. Це одна з найстаріших шкіл Сміли. Граф Бобринський в 1907 році збудував чотирикласну школу, теперішнє приміщення 16-ї, для дітей працівників залізниці. І з того часу іде літопис нашої школи. Школа пишається своїми видатними випускниками: послом України при Організації Об'єднаних Націй Валентином Ліпатовим, лауреатами Шевченківської премії Борисом Плаксієм та Миколою Воробйовим, академіком Андрієм Коваленком і професором Віталієм Савченком. Нині педагогічний колектив працює з молодим поколінням – талановитим, перспективним і цілеспрямованим. Тож програма «Моя Черкащина» поцікавилась, чи подобається дітям навчатись саме у цій школі і що їх приваблює у навчальному процесі. Так, з задоволенням подобається, іноді подобається зарядка, уроки подобаються, як проводять вчителі, заходи різні подобаються, позакласні читання, різні твори. А що ви тільки ще робили? Малювали на пленері, на природі. Найбільше те, що я можу проводити час своїми найкращими друзями, і те, що школа нас з'єднує, адже не часто ми зможемо разом побути. Подобаються різні уроки, те, що вчителі добре відносяться з розумінням, адже якщо там щось не вийшло, вони обов'язково нам пояснять. А що ви тільки ще робили? Ми тільки що малювали з натури різні рослини. Як ви ставитесь до такого виду заняття? Звичайно, з задоволенням, адже ми можемо спокійно поговорити з подругами. Його сім'я складалася з жінки Олимпіади Семенівни, що була бібліотекарем в нашій школі. Його син став кандидатом фізичних наук, а його донька пішла за стопами батька та стала вчителем-викладачем. Родина Казимира Аполоновича до музею передала меблі та речі з його робочого кабінету та книги з особистої бібліотеки. За 2 роки існування музею під колектив школи зібрав фотоматеріали про випуски Казимира Заремби, спогади про нього, фотоматеріали про педагогічну діяльність, а також усі відзнаки та медалі видатного земляка. Нагороджений орденом Леніна. В 66-му році копія наградного, орден Трудового Червоного Прапора в 71-му, медаль за трудову відзнаку, ще в 57-му році він отримав, відмінник народної освіти в 53-му році, в 86-му році відмінник профосвіти Радянського Союзу та медаль Крупської він отримав у 85-му році. Я трошки стою. Так. Мав звання відмінник освіти Радянського Союзу у 78-му році. Отримав за відбудову школи в 46-му році за доблесний труд в Великій Отечественной війні. Мав посвідчення педагогічної освіти
колегії Міністерства освіти в 65-му році, значить, був член колегії Міністерства освіти. Найкращими рисами характеру мають бути наділені не лише вчителі, але й усі люди на землі. Нехай на вашому життєвому шляху зустрічаються лише доброзичливі та привітливі люди, а також талановиті наставники. А програма «Моя Черкащина» прощається з вами до наступної зустрічі рівно за тиждень на телеканалі «Рось».